Вони розробляють план поїздки з Отави до Нью-Йорка. Вивчають карту. Карту дивиться, з якого боку краще їхати. Тяжко їм то дається. Сьогодні 9 липня ми виїжджаємо до Америки, так кажуть, Америка, розуміючи, Сполучені Штати Америки. Богдан Гегенович їде машиною по трасі. І з якою ж то він швидкістю пензлює? Він пензлює 124. Оце він тільки так робить з огляду на те, що я знімаю камери. Переважно їде 137. Ага. Якщо його зупинить поліція, його син буде платити... Не накапай. Не накакай? Я не какаю. Не накапай. Ще навіть вслух того не говорив. Відпочивати будеш потім? Тепер можеш відпочивати. Тепер пише 118 км на годину. На GPS. Але це все. Не дурався потім дивитися і треба кидати тут. Бабчика постійно на все нарікає. Нічого не подобається. Я нічого не нарікаю. Я тільки керує. Рулює, а бабча керує. Вказана сама. Державна апарата. Ось ми зараз є на заправці. Ще на канадській стороні. Заправляємо машину до повного. І наступний наш хід – це виїзд на оцей міст, який тут видно здалека. Нещодавно випав дуже потужний дощ, а що було аж темно. Цей міст, що тут видно, приводить просто до Сполучених Штатів Америки. Зараз Туліля бере подушку, якісь там речі для малого. І ми продовжуємо свій шлях. Після порядного душу, який вкропив так, що було аж темно, земля парує. Ось стоять машини, які чекають на наш на переїзд кордону до Канади. Появився дивний звук, який спеціально це зроблено так, щоб чулося, щоб не думав, що він їде на звичайній дорозі. А цей міст є особливий, він досить довгий. Трошки хитає, дорога не дуже рівна, тому я вибачаюсь за сіпання кадрів. І отут видно, можна побачити навіть на шклі краплинки дощу. Видно ще канадську сторону. Подивіться, як цікаво. І оцей міст. Ой. Дуже оригінальний. Високо далеко. Дуже гарний вигляд. Аж як високо. Тим видно. І то вже Америка. Там на тому боці, ну. Це вже Америка. І далі тут констракшн. Далі ті констракшн. То вже дорожні роботи на мості так виглядає. Або попереджають, що там буде якісь труднощі з проїздом по шосе. О, чути, як міняється звук. Ми під'їжджаємо до світлофора. Там, напевно, вже буде перевірка документів. От видно здалека. Але вода класна. Яка то ріка? Це Сен-Лоран? Це є Сен-Лоран. Це ріка Святого Лаврентія, яка розділяє Америку і Канаду. О, добре. Говори. Бо я то... Як так ріка називається? Святого Лаврентія. За те, щоб переїхати в міст, треба заплатити $3. Отже, вже ми проїхали. А то написано 2,75.
для жителів американців. Ні, в американських валюті. То валюті. Ага, а, так, так, то в різних валютах. Одразу можна курс довідатися. Так. Там вже перша валка. Видно, скільки є машин. Досить багато, але вони весь час рухаються. Ніхто не стоїть по 3-4 чи 5 годин, як welcome в кордоні. Welcome Нью-Йорк. Нью-Йорк, то є Нью-Йорк. Прошу. Це саме Нью-Йорк. Це штат? То штат. Welcome to New York. Вони кажуть Нью-Йорк, Нью-Йорк. The Empire State. Є штат, а є місто. То є... імперська країна. Ось тут стоять до іншого переїзду. Бачить машини. А ми зараз є на кордоні і видно зліва різні камери, які стежать за тих, за тими, хто переїжджає кордон. Не можна цей. Ну, нарешті ми перейшли митний і пограничний контроль. Переїзду з Канади в Америку. То тривало десь біля години. Перевіряли нас, наші пальчики. Відбитки пальців. Відбитки, так. Жартували трошки. Але в цілому було так, добре. Ми трошки були напружені, бо то ми звикли, що на кордонах то з нами ставляться так. Але ми є... як кажуть, громадяни третьої держави. Америка нас зустріла таким потужним дощем, що ледве видно дорогу. Тобто добре, що перед нами йде машина, з якої можна триматися.